Надюша, да. Я иду. Thank you.
Я вам хотів би дати. Ви не хочете, щоб це все буде тривіше.
Thank you.
була одна з тих епох, яких мовно можна приєднати до світлого і радісного і гармонійного відродження різних видів мистецтва. Все це було тому і залишається, тому що джерелом цього піднесення залишається саме життя, яке завжди дарує і несподівані образи, і несподівані події, несподівані відкриття, і саме головне – несподівані імена. Серед них величний італійський композитор Степан Цанканта, Джованні Бернвалесі, один з перших, створивши прекрасну форму композиції «Стаба мати». Існує припущення, що це початкові слова, а це є справедливо, розповсюджуємо в 14 віці вірша францисканського монаха Якоба де Тоді, надзвичайно популярна вірша, на яких почали писати мелодії, музику. А сам вона жив на початку 14 століття. З часом це вірш на сихіра популярності стала матер, скарбяща мать стояла, ускорбну мати стояла, початкові слова. Що на ці слова, на ці вірші народилася не одна прекрасна діамантова хорова композиція, церковна композиція, яка і сьогодні наспілює своєю виразністю, своїм невимушенням, таким щирим, таким сердечним словом звернення до Матері, до Бога. Зараз прозвучить невеличкий фрагмент «Стабат Матері» Бернвалесі. Він є унікальним тому, що виконується рідкісним у красі голос жіночим голосом альтом. Голос, який, як і інший, в даному випадку, можливо, нас принесе з вами у ту саму миті, у ту саму інтимність, у ту саму сокровенну потаємність нашої душі, де ми починаємо розмовляти з Богом і дорогими нам людьми. Арія з кантати «Стабат Матер» Джованні Бернвалесі прозвучить у виконанні солістки Волинської філармонії Вікторії Чайка. Thank you.
явище воїстину вселенського значення. І тому є підтвердження час. 300 років це ім'я одаражить нашої сучасності. Більше того, нерідко використовують не саме ім'я Господа, в першу чергу, музику цього Господа. Використовують, знаючи, що позитивний результат тих чи інших галузей, і не завжди нравственні галузі, буде 100% використовують все одно цю музику. В чому сила цієї музики? В чому вічність цієї музики? Неперевершеність цієї музики? А це музика 18 століття, початку 18 століття. Антоніо Вівальді. Бездоганна логіка. Бездоганна гармонія. Бездоганне почуття смаку. І саме головне, безмежна любов до людей. Безмежна любов до людей, яких він любить, яких він бачить, носіями життя, носіями прекрасна, носіями вічно неперевершеного почуття, на якому ми всі тримаємося на почуття любові. Антоніо Вівальді. І саме про нього, і про його музику можна завжди казати, що там, де закінчуються слова, починається музика Антоніо Вівальді. Хімн кохання. Молитва всім нам, вічна любов, вічне бажання бути щасливим. Лярго Антоніо Вівальді виконує на казковому інструменті, який прикрашає не однакову картину середньовіччя, і який сьогодні прикрашає наш інструментальний непосвіт, це флейта. Солістка Софія Свіська.